Добрий вечір. Події о 17-й продовжують інформувати жителів Донбасу і новини регіону. На цю миті розповім вам я, Дар'я Расторгуєва-Куценко. Лідери профспілкових організацій гірників України провели брифінг у будівлі Верховної Ради. Вони звернулися до народних депутатів зі своїми вимогами внести до порядку денного законопроект щодо фінансування державних вугільних підприємств на суму 2 мільярди 800 мільйонів гривень. Також обговорили питання інших пікетувальників, пенсій ветеранів та пільг чорнобильцям. Сьогодні люди прийшли на мирну акцію, але якщо так буде продовжуватись, якщо влада не буде прислухатись до громадян України, якщо буде так зневажати, то в кінці кінців об'єднаються всі і люди зайдуть, візьмуть штурмом цю будівлю. Якщо сьогодні ви не проголосуєте закон 8362, сьогодні ми на мирному протесті з касками, посмотрите в окна, що ми йде з афганцями, да? Довели вже, на колені поставили шахтерів. Ще раз говорю, я вже говорив з цієї трибуни, приїдемо з обушками. Мирна акція, за словами Михайла Волинця, триватиме до п'ятниці. Якщо вимогу шахтарів не виконають, пікет змінить формат. Шахтарі, я от знаю, що невелика група, змушені сьогодні поїхати, бо в них автобус оплачений на один день. Інші приїхали на два дні, але підтягнуться інші завтра, післязавтра. Нагадаю, зранку вівторка гірники та представники ветеранських організацій пікетували будівлю парламенту. Серед інших вимог шахтарів – виплатити борг із зарплатні, як розповів телефоном журналістам події голова Незалежної профспілки гірників України Михайло Волинець. Заборгованість перед гірниками України становить 761 мільйон гривень. Станом на 11 годину люди почали проривати поліцейський кордон. Ті застосували сльозогінний газ. На 14-ту ситуація стабілізувалася. Нам, шахтарям, неможливо звідси піти до тих пір, поки не буде прийнятий закон, який ми вимагаємо. Всіх поставили в одне рівне становище. Всіх нас пограбували. Серед учасників пікету – шахтарі Донбасу. Нагадаю, 20 гірників приїхали з шахти «Гірська» на Луганщині. Вона входить до складу «Первомайськвугілля». Працівникам цього держпідприємства заборгували 100 мільйонів гривень за 3 місяці роботи. Кремінський обласний будинок-інтернат для громадян похилого віку та інвалідів отримав 174 упаковки засобів гігієни від європейської компанії. Її доправили на Луганщину з Франції за ініціативи об'єднаних сил в рамках проєкту «Допомога Схід». У Кремінському обласному будинку-інтернаті 120 підопічних. Це люди похилого віку, серед яких інваліди, тяжкохворі та візочники. Хорошо, ми живемо. Питання в нас чотирьохразове, кушаємо, все свіже, все нормальне. Ну, медицина теж в нас обслуговує, як скільки є. І завжди чистота, постелі чисті, і купають нас. Наш інтернат существує з 2005 року, і ми з памперсами не розстаємося. У нас контингент людей такий. Така медична допомога для інтернату стала можлива через співпрацю представників об'єднаних сил з асоціацією «Медична та благодійна допомога Франція-Україна», у складі якої члени української спільноти у Франції. Командувачем об'єднаних сил генерал-лейтенантом Наєвим ініційовано гуманітарний стратегічний проєкт «Допомога Схід». Ну, одним із кроків цього проєкту є надання допомоги тим, хто цього потребує. Ця програма неодноразова, вона довгострокова. Вчора було вручено в будинок-інтернат Мар'їнки, тому що там перед цим працював командувач, знав, що така, саме така допомога потрібна і вручив. Сьогодні я хочу при вас вручити сертифікат директору будинку-інтернату на цю допомогу. Усього Луганщина отримала близько 20 тонн засобів гігієни європейської компанії. Їх розподілено між 12 лікувальними закладами області. Лілія Калініна, Андрій Мартьянов. Події. Викрутайся, аліас Халі-Галі та інші кімнату для дітей з настільними іграми відкрили у Сєвєродонецькій бібліотеці. Ігор 25, грати в них безкоштовно можуть усі охочі. Це благодійний проєкт міжнародної IT-компанії. На презентацію ігротеки прийшли вихованці місцевих позашкільних таборів. На карточках зображені фрукти і їх кількість. Ми викладували
выкладываем по часовой стрелке каждую карту, когда тебя карту. Если выпадает 5 карт, первый, кто это замечает, должен успеть ударить по звоночку. Очень интересная игра, она внимательность очень хорошо развивает. Очень интересная, ну, для любого, мне кажется, возраста. Надо, ну, чем быстрее успеть, ну, иногда очень сложно. У колекції настільні ігри на логіку, пам'ять, швидкість реакції, уяву та комунікативність. Подібні ігротеки хочуть відкрити по всій Україні. Місія всего проекта заключается в том, чтобы немножечко привлечь детей к взаимодействию друг с другом, немного отвлечь от гаджетов. Есть дети, которые просто не знают, куда себя деть, особенно летом, особенно после школы, то есть, ну, как бы непонятно, что делать, если он не уехал в лагерь, не уехал к бабушке. В библиотеке всегда прохладно, всегда расскажут, покажут. Понад 130 монет з різних країн в колекції маріупольчанки Ольги Чередниченко. Їх усі привезли з подорожей. Це, каже жінка, сімейна традиція. Тему продовжить Ганна Котихова. Збирати гроші розпочав дід Ольги – моряк. Привозив монети з усіх куточків планети, де бував. Дедушка був в Бельгії, іскав мамі подарок, ну, як сувенір на пам'яті, принес кошелечок. А так, як є примета, що в кошелек треба положити денежку, він положив денежку. У нас цей кошелек храниться до сих пор. Він вже, звісно, потрепаного вида, але як пам'ять. І монетка в ньому осталась, от з неї все началось. Но так как это еще было времена СССР, нельзя было деньги провозить через границу, все такое. Поэтому остались монетки. Их было легче принести, ну и они выглядели красивее. Перша з колекції монети датується 1967 роком, найстаріша – 1960 року. У дитинстві сімейна колекція для Ольги була розвагою. 4 роки тому дівчина сама долучилась до цього. Мы первый раз поехали в Чехию, это была поездка, и там мы даже, собственно, забыли про эту традицию, потому что просто осталась мелочь, ее не разменивали, в банке сдать нельзя, мы посмотрели, красивая, разглядели, сначала внимания не обратили, потом заметили, что там и всадник, и рыцарь, и все, и подумали, что надо копить. И потом была из Германии гонконгские доллары. Найбільш цінними Ольга вважає монети незвичної форми і розміру. Серед них монета з Гани з нерівними боками. Вона велика, тяжка на вес, края не круглі, а такі, ну і тут ракушечка. Всі звикли думати, що там циферка номінал і портрет президента або там якогось діятеля. А багато є з животними, з кораблями, з ракушками, цвіточками. Турецька, це взагалі вона. Рюшиками такая и легкая, ее вообще не чувствуешь вес, она тоже формы необычной. Испания и Норвегия, это они даже меньше наших 10 копеек. Серед інших у колекціонерки є іспанські монети з отворами посередині. Це ще з того часу, коли люди, не пользуясь кошельками, звичними нам, вони просто продівали сюди ниточки і носили зв'язки з монетами. У кого браслети, у кого буси, хто просто в карман положить. Це для удобства, щоб не потерялись, не розійшлись. Зберігає колекцію Ольга у скриньках. Монети потребують догляду. Все, що роблю я, це буває іноді. Зубной щеткой, зубной пастой, просто их чищу, чтобы они не тускнели. Потому что они от рук бывают тускнеют, но еще и от того, что лежат, им никто не пользуется, тоже становятся темными. Частина сімейної колекції – сучасні гроші, привезені Ольгою з-за кордону. Особливість її колекції у тому, що вона не придбана через інтернет чи в інших колекціонерів. Доповнювати колекцію планує грошима з нових подорожей. Ганна Котихова, Дмитро Прокопенко, «Події». І на цьому у мене все. О 18-й чекайте на наступний випуск «Події». Зворотній зв'язок з нами за номером, що зараз на екрані. Більше новин на нашій сторінці у Facebook. Позитивного настрою і до зустрічі на телеканалі UA Донбас.